Розділ другий Квітка штату Юта. Тут не місце переповідати всі випробування і злигодні, яких зазнали переселенці мормони, поки не знайшли свою тиху гавань. З опертістю майже небувалою в історії вони пробиралися від берегів Місісіпі до західних схилів скелястих гір. Дикуни, хижі звірі, голод, спрага, втома і хвороби, всілякі перешкоди, які тільки природа могла поставити на їхньому шляху, було подолано чисто англосаксонською цілеспрямованістю, проте тривалі мандри й пережиті жахи похитнули мужність навіть найстійкіших з них. Коли внизу перед ними відкрилася широка долина Юти, Залита повеню сонячного світла, коли вони почули від свого ватажка, що це і є земля обітована, займані ґрунти якої навічно належатимуть їм, не знайшлося нікого, хто не впав би навколішки і від щирого серця не проказав молитву. Ян швидко довів, що він не тільки рішучий ватажок, а й досвідчений управитель. Невдовзі з'явилися карти й плани, на яких було схематично зображено майбутнє місто. Навколо нього відводились ділянки для ферм, і їхні розміри відповідали становищу кожного майбутнього власника. Торговцям належало торгувати, ремісникам ремісникувати. Вулиці й площі в місті поставали ніби чарами. В долині осушували вологі ґрунти, ставили огорожі, саджали дерева, розчищали поля, і наступного літа вся вона золотилася пшеницею. У цьому дивному поселенні все росло, наче з води, і найшвидше великий храм у центрі міста, який ставав дедалі вищим і більшим. Від перших рожевих променів зорі зоряниці і до того часу, коли вмирали сутінки, не вщухав стукіт молотків і вищання пилок навколо і всередині цього монумента, що його споруджували переселенці на честь того, хто провів їх цілими й здоровими через усі небезпеки. Двоє блукачів Джон Ферріє і маленька дівчинка. На долю якої випало те саме що й йому, і яка стала його названою дочкою, пройшли з мормонами до кінця їхніх тривалих мандрів. Маленька Люсі Ферє досить непогано подорожувала у фургоні старішини Стенджерсона, перебуваючи в товаристві трьох його жінок і сина, дванадцятирічного хлопця, нахабного й упертого. З властивою гучністю, Люсі поступово оговталась від потрясіння, викликаного смертю матері, і незабаром зробилася улюбленицею жінок і звикла до нового життя на колесах під парусиновим дахом. Тим часом Фер'є, теж зміцнівши після пережитих злигоднів, відзначився як досвідчений провідник і невтомний мисливець. Він швидко здобув повагу мормонів. І коли вони закінчили блукати по світу, то одностайно зійшлися на тому, що йому треба наділити такий же завбільшки шмат родючого поля, як і всім іншим поселенцям, за винятком самого Янга, та ще Стенджерсона, Кембела, Джонстона і Дреббера, чотирьох головних старішин. На одержаній таким чином ділянці. Джон Фер'є побудував собі з колод міцний будинок, до якого в наступні роки додав стільки прибудов, що той перетворився на просторий маєток. Фер'є був людиною практичного складу розуму, дуже любив працювати і умів робити геть усе. А залізне здоров'я дозволяло йому докладати рук до своєї землі від рання й до смеркання, обробляючи й поліпшуючи її. Внаслідок цього ферма Фер'є і вся інша його власність перебували в квітучому стані. Через три роки він був заможніший від своїх сусідів, через шість ще й який заможний, через дев'ять багатим. А через дванадцять в усьому Солт Лейк Сіті не знайшлося б півдюжини чоловік, які могли б зрівняти з ним. Від Солт Лейк Сіт до далеких гір Восач не було б імені відомішого, ніж ім'я Джона Фер'є. Одна єдина особливість в його поведінці ображала релігійні почуття мормонів. Ніякі аргументи або умовляння не могли змусити його одружитися і взяти за прикладом одновірців кілька дружин. Він ніколи не пояснював причин таких відмов, але твердо й непохитно дотримувався свого рішення. Дехто звинувачував Фур'є в байдужості до постулатів, прийнятої ним віри. Дехто приписував це його скнарності, небажанню йти на зайві витрати. Ще інші подейкували про давню любов і про якусь біляву дівчину, що нібито сохне за ним на березі Атлантичного океану. Тафер'є вперто не одружувався. В усьому ж іншому він суворо дотримувався віри поселенців. І здобув славу людини віруючої і чесної. Люсі Ферє в побудованому з колод будинку і в усьому допомагало своєму названому батьку. Свіже гірське повітря і цілющий сосновий аромат замінили дівчинці няньку і матір. Минав час, і з кожним роком вона ставала дедалі. Вищою на зріст і міцнішою. Щічки рожевіли, дедалі привабливіше, а хода набувала пружності. І не один подорожній, опинившись на дорозі біля ферми фер'є, відчував, як у ньому оживає, давно призабутий неспокій. Коли він бачив гнучку дівочу постать, що швидкою ходою ішла пшеничним ланом або зустрічав дівчину верхи на батьковому мустанзі, яким вона правила з невимушеністю і грацією справжньої дитини заходу. Брунька розвинулась у квітку, і того року, коли її батько зробився найбагатшим серед фермерів, вона була визнана найвродливішою представницею американського дівоцтва всієї ти. Проте першим, хто помітив, що дитина перетворилася на жінку, був не батько. Батьки рідко розуміють це. зміна відбувається надто непомітно й надто поступово, щоб її можна було визначити певною датою. А найменшою таку зміну усвідомлює сама дівчина, аж поки від звуку чиєгось голосу або доторку чиєїсь руки її серце не затріпоче, і вона, із змішаним почуттям гордості й страху збагне в ній прокинулось щось нове, величезне й природне. Небагато жінок. Не пам'ятає той день і не може згадати той дрібний випадок, який провістили їм світанок незнаного досі життя. Для Люсі Фір'є такий випадок виявився досить серйозним, навіть якщо не брати до уваги його вплив на її подальшу долю, а крім того, на долі багатьох інших людей. Був теплий червневий ранок, і мормони працювали немов бджоли, чий вулик вони обрали своєю емблемою. В полі й на вулицях чути були звуки людської діяльності, курними торговими шляхами тяглися довгі валки, важко навантажених мулів, і все на захід, бо в Каліфорнії спалахнула золота лихоманка. А сухопутний маршрут туди пролягав через місто обраних. Туди ж з віддалених пасовиськ сунули отари овець і стада биків, а також каравани стомлених переселенців, де люди й коні були однаково виснажені безконечними мандрами. Гуртів і майстерністю довершеного верхівця скакала на своєму мустанзі Люсі Фер'є, Її гарне личко розчервонілося від швидкої їзди, каштанове волосся метелялося за спиною, батько послав її в місто з якимось дорученням, і тепер вона, як і багато разів до цього дня, з безстрашністю юності мчала вперед, думаючи тільки про одержане завдання і про те, як його виконати. Запорошені дорожною курявою шукачі золота, захоплено дивилися її слід, і навіть обвішаним шкуром індіанцям, які ніколи не виявляють своїх почуттів, зраджувала звична витримка, і вони чудувалися в роді цієї білолиції дівчини. Вона вже доскакала до міської околиці, коли дорогу їй, Загородила велика череда худоби, яку гнали з півдюжини суворих грізних з вигляду пастухів. Люсі, охоплена нетерплячкою, спробувала було подолати цю перешкоду, спрямувавши свого мустанга туди, де, як їй здавалося, череда розступилася. Та ледве дівчина в'їхала в неї. Як тварини позаду неї зімкнулися, і вона опинилася у живому потоці, зусибіч оточена довгорогими биками, з налитими люттю очима. Люсі звикла мати справу з худобою і тому, не розгубившись, використовувала кожну можливість, щоб просунутись уперед, бо не втрачала надії проїхати крізь череду. На нещастя, один з биків, чи то випадково, чи то навмисно, дуже зачепив мустанга рогами за бік, і кінь оскаженів. Схрапнувши з люті, він миттю став дибки і так затанцював, застрибав, що неодмінно скинув би менш вправного вершника. Становище ставало вкрай небезпечним. Щоразу, опускаючись униз, мустан наражався на роги і скаженів ще дужче. Все, що дівчина могла тепер зробити, це триматися в сідлі, бо впасти для неї означало б загинути жахливою смертю під копитами неповоротких переляканих тварин. Дівчина ще ніколи не потрапляла в таку скруту. Голова в неї почала. Паморочитись, руки, що стискали повіддя, слабішали, задихаючись від куряви, що хмарою висіла над чередою, від випарів, що підіймалися від розгарячілих тварин, вона у розпачі могла б облишити спроби врятуватися, якби поряд не почувся, доброзичливий голос, і тоді вона зрозуміла, що їй прийшли на допомогу тій ж миті мускулиста засмагла рука схопила переляканого мостанга за вуздечку і незнайомець, протискаючись між биків, незабаром вивів його на околичну вулицю. Сподіваюсь, міс, ви не потерпіли? Шанобливо звернувся до Люсі її тівник. Вона подивилась на його засмагле енергійне обличчя. І задирикувато засміялася. Я страшенно перелякана, простодушно сказала вона, бо хіба б міг би хто небудь подумати, що мій панчо так злякається стадо биків? Слава богу, що ви втримались у сідлі, щиро мовив незнайомець. Це був високий назріст, схожий на дикуна юнак. У грубому мисливському одязі, з довгою рушницею за плечима. Кінь під ним був в могутній чалий масті. Ви, здається, дочка Джона Фер'є? додав він. Я бачив, як ви виїжджали з воріт його ферми. Коли ви його побачите, спитайте, чи пам'ятає він Джеферсона Хоупа Сент Луїса, якщо це той самий Фер'є», то вони з моїм батьком були великими друзями. Чи не краще зайти вам самому і спитати про це? серйозно запропонувала дівчина. Юнаку явно сподобалась така пропозиція, очі в нього заплещали від задоволення. Що ж, послухаюся вас, сказав він, але ми провели в горах два місяці, крім того, зараз я не в такому вигляді, щоб робити візити але треба приймати нас такими, якими ми є. Йому є, за що подякувати вам, і мені теж, відповіла дівчина, бо він страшенно любить мене. Якби ті бики затоптали мене, він би цього не пережив. Я теж, сказав їй співрозмовник. Ви? Не розумію. Яке це могло б для вас мати значення, адже ми з вами навіть не друзі? Ляве обличчя молодого мисливця після цих слів так спохмурніло, що Люсіфер'є голосно засміялася. Ну, я не те хотіла сказати, додала вона. Звичайно, відтепер ви наш друг. Обов'язково приходьте до нас. А зараз я повинна їхати, бо інакше батько нічого мені не доручатиме. До побачення, відповів він, знімаючи своє креслате сомбреро і схиляючись до її руки. Вона різко повернула мустанга, оперіщила його батогом і помчала широкою дорогою, здіймаючи за собою хмару куряви. Молодий Джефферсон Хоуп. Похмурий і мовчазний поїхав своїми товаришами далі. Вони шукали в горах Невади срібло і тепер поверталися в Солт Лейк Сіті, сподіваючись зібрати капітал, достатній для того, щоб розробити кілька жильних родовищ, відкритих ними. Юнака не менше від інших приваблювало срібло, але сьогоднішня несподівана пригода спрямувала його думки зовсім в інший бік. Образ молодої, чарівної дівчини, щирої чистої, як вітерець сієри, вразив його в самісіньке серце, нестримне й бурхливе у проявах почуттів. Коли вона зникла з очей. Він зрозумів, в його житті настала вирішальна мить, і ніяке срібло, ніяка інша проблема ніколи не матиме для нього такого значення, як оте нове й, усе поглинаюче, що тепер увійшло в його життя. Любов, що спалахнула в його серці. Не була раптовою скороминущою примхою хлопчика, ні, це була бурхлива, шалена пристрасть людини з сильною волею і владною вдачею. Він звик добиватися успіху в усьому, за що б не брався, і в душі заприсягся, що доможиться свого й цього разу, хоч би яких зусиль і наполегливості це коштувало. Того ж вечора він прийшов до Джона Фер'є і потім відвідував його так часто, що невдовзі зробився своєю людиною в домі. Джон, який протягом дванадцяти років нікуди за межі долини не виїжджав, віддаючи весь час і сили своєму господарству, мав невеликі можливості дізнатися про те, що робиться в світі. А Джефферсон Хоуп міг чимало розповісти, і до того ж так, що було цікаво як Люсі, так і її батьку. Він був у Каліфорнії першопрохідцем, знав багато дивовижних історій про те, як за тих буремних і безжурних часів одні ставали багачами, а інші жебраками. Йому доводилося бути розвідником нових земель і мисливцем. Він шукав срібло і працював на ранчо. І хоч би де траплялися небезпечні пригоди, Джеферсон Хоуп завжди був їх учасником. Незабаром він зробився улюбленцем старого фермера, який час від часу красномовно розхвалював його чесноти. В таких випадках Люсі сиділа мовчки. Але її розчервоні ліщички і блискучі щасливі очі безпомилково свідчили про те, що її молоде серце більше їй не належить. Її простодушний батько можливо не помічав цих симптомів, але вони не пройшли повз увагу того, хто здобув її любов. Одного літнього вечора Джеферсон Хоуп прискакав до ферми на коні і зупинився біля воріт. Люсі, яка стояла на порозі будинку, пішла йому назустріч. Він закинув повіддя на паркан і рушив по доріжці до неї. Я їду, Люсі, сказав він, беручи її руки в свої і ніжно зазираючи їй в очі. Я не прошу вас їхати зі мною тепер, але чи будете ви готові до цього, коли я повернуся? А коли ви повернетесь? засміялася вона, почервонівши. Ну, щонайбільше місяців через два. Я приїду і заперу вас, моя люба. Ніхто не може стати між нами. А що скаже батько? Він дасть свою згоду, якщо справи на срібних копаннях піду добре, а що це буде так, я не маю сумніву. Ну, звичайно, якщо ви з батьком про все домовилися, то нічого більше не треба говорити, прошепотіла вона, притуливши щокою до його широких грудей. Слава Богу. хрипло мовив він, нахиляючись, і, цілуючи її. Отже, домовлено, що довше я залишатимуся з тобою, то важче мені буде поїхати. Мене чекають у каньйоні. До побачення, моє любе, до побачення! Побачимося через два місяці. Він нарешті одірвався від неї, скочив на коня і, не озираючись, Шалено помчав геть, наче боявся, що рішучість зрадить його, коли він хоч одним оком гляне на дівчину, яку залишає. А вона стояла біля воріт і дивилася вслід юнакові, поки він не зник у далині. А тоді повернулася в будинок, відчуваючи себе найщасливішою дівчиною в усій Юті.